Це 34-й сектор Хмельницького міського кладовища в мікрорайоні Ракове. Саме тут міська ритуальна служба виділила ділянку на 500 поховань для людей, які можуть загинути від коронавірусу. Та сьогодні це рішення скасували. Ділянку виділили місяць тому, каже начальник міської ритуальної служби Сергій Бортник, щоб попередити поширення вірусу COVID-19. Це була селекторна нарада з нашим обласною адміністрацією. Був наш головний санітарний лікар області, якому задавали дане питання, він дав таку відповідь. 17 березня в Женеві виступав лікар ВООЗ, який заявляв, що мертве тіло не несе небезпеки. Незмінними залишили правила проведення ритуалу. Тіло буде класти з відоминою лише в герметичному мішку. Додому тіло не везеться, на залі прощання, на ритуальній службі тіла також не буде. І обмеження в кількості людей. Це має бути не більше 10 осіб. Хто хоче прийти попрощатися з небіжчиком, має подати дані про себе в міську ритуальну службу, додає Сергій Бортник. Місце проживання, де вони живуть, прізвище, ім'я, по батькові та мобільні телефони. За словами Сергія Бортника, ховати померлих від коронавірусу можна на будь-якому кладовищі міста. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.